Це відоме фото 2011 року. На ньому Євген Пригожин відпрацьовує своє найвідоміше прізвисько – кухар Путіна. Після 9 років за ґратами, за крадіжку та розбій, Пригожин береться за бізнес і зі своєю компанією «Конкорд» стає головним постачальником харчів для російської армії. Але потім отримує важливішу місію – очолити приватну військову компанію. Його «Вагнер» за збройної та фінансової підтримки Кремля виконуватиме завдання в Судані, Лівії, ЦАР, опиниться на війні в Сирії та на Донбасі. А із березня 22-го року вважатиметься чи не найбільш боєздатною силою Росії, яка воює на території України. Поки в якийсь момент вірність Кремлю не зміниться конфронтацією. Зло, яке несе воєнне руководство країни, має бути встановлено. Ми розберемося з тими, хто знищує російських солдат. Це удар в спину нашій країні і нашому народу. Місяць тому ми уважно стежили за тим, як Євген Пригожин вів війська Вагнера на Москву у відповідь на начебто атаку російського Міноборони по місцю дислокації ПВК. У соцмережах разом із фото військової техніки на вулицях російських міст ширилися обнадійливі меседжі, чи це був не кінець кремлівського режиму. Однак до Москви вагнерівці так і не дійшли, раптово миротворцем виявився самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, а Пригожина, проти якого спершу завели кримінальне провадження, так ніхто і не чіпав в Росії. Після цієї історії залишилося багато питань. Це відео – наша спроба розібратися із самого початку. Ким є Вагнер для Росії? Чи бунт Пригожина стане кінцем для приватних військових компаній в Росії? І як усе це вплине на бойові дії в Україні? Ряд посадовців та організацій визнали ПВК «Вагнер» злочинною організацією, а ще терористичною. Втім, ми мусимо використовувати фрагменти з відео Пригожина та російських посадовців для того, аби пояснити вам явище найманства у Росії та розібратись, яку відповідальність вони можуть понести. Для того, щоб зрозуміти місце Вагнера в нинішній Росії та його місце на полі бою, відмотаємо історію у 90-ті та на початок 2000-х, коли найперші так звані ПВК почали з'являтися в країні. Хоча ні, давайте ще раніше, адже Росія далеко не перша країна, де ми побачили це явище. Приватні військові компанії – це ефемізм до найманства. Найманцями є озброєні громадяни, які беруть участь у війнах за кордоном насамперед заради фінансової вигоди. Найманство – це друга найстаріша професія. Вона існувала завжди. Від часів Старого Завіту, Стародавнього Риму, у середні віки найманці були навіть у Папи Римського, і їх ніколи не сприймали з презирством чи осудом. Часто сини з аристократичних родин ставали очільниками найманців. І це почало змінюватися лише в останні 200 років, коли найманці були загнані в підпілля. Але після закінчення Холодної війни вони почали з'являтися знову. Це сталося в Африці, зокрема Південній Африці, під час африканських війн 1990-х. А потім Сполучені Штати використовували найманців, як от компанію Blackwater в Іраку та Афганістані. Ринок приватних військових компаній швидко набирав обертів. Ми переважно знаємо про західні ПВК, які були задіяні у військових конфліктах. Але насправді спектр послуг, які надавали найманці, значно ширший. Шон Макфейт, колишній офіцер армії США, згодом приватний військовий підрядник, а нині дослідник сучасних війн та явища найманства. Він визначає чотири основні функції ПВК нині. По-перше, пряма дія, тобто участь у безпосередніх штурмах. По-друге, підготовка і оснащення військових. Третє, стратегічна розвідка у ворожому середовищі, а ще стратегічна консультації. Грубо кажучи, найманці можуть радити військовим командувачам, як вести війну. Перші російські ЧВК дійсно з'явилися ще в самому початку нульових років, і вони гораздо більше нагадували традиційні частні військові компанії, британські, американські, ніж те, що зараз представляє себе ЧВК Вагнера. У них не було в розпорядженні тяжкого військового. Вони були небольшими. В основном они существовали как вот есть офис, а есть список резерва, если нам нужно кого-то куда-то отправить, какой-то танкер охранять, там, чтобы вот сомалийские пираты его там не захватили. Появились эти компании из-за естественного избытка военных специалистов. И пенсия у военных наступает, когда они еще молоды, по сути дела, молодые мужчины, которые еще хотят и могут работать. Более того, может быть, хотят начать зарабатывать гораздо больше, чем они зарабатывали, получая зарплату в армии.
Перша культова російська ПВК, яка отримала назву «Слов'янський корпус», з'явилася у 2014-му. Тоді до неї запрошували контрактників для охорони сирійських енергетичних об'єктів під час війни за 5 тисяч доларів на місяць. Перевагу мали колишні російські спецпризначенці із бойовим досвідом. Як каже Лілія Япарова, яка роками досліджувала діяльність російських найманців, їх не об'єднувала якась ідеологія. Насамперед, саме бажання заробити. Все мы знаем про знаменитую в узких кругах компанию «Славоник Корпс», в которой, собственно говоря, и служил Дмитрий Уткин, который потом возглавил ЧВК «Вагнера». И опять-таки знаю людей из этой компании. И, в общем, люди, которые когда-то отправляли Дмитрия Уткина охранять от морских пиратов всякие суда, рассказывают, что да просто какой-то пацан, Ну, нормальный вроде, не сказать, что, ленивый иногда, еще без нацистских наколок мы не помним. Это была действительно попытка делать деньги, делать бизнес. 13-й год это было то, что легло в основу Вагнера. Набранная группа людей всей России, два таких отряда, порядка 350 человек, в рамках заключенных договоренностей с властью Башара Асада, под соусом охраны там нефтегазовых месторождений известной провинции Эрзур, которая стала фактически точеной меткой для российских боевиков в последующем. Вот они были направлены в сентябре 2013 года, но получили на вооружение определенную технику по прибытию, еще включая тяжелые танки. Тогда именно и впервые прозвучал позывной «Вагнер» Дмитрия Уткина. Он был командиром одного из двух отрядов. И, кстати говоря, именно тогда проявил, врагам всегда отдавать должное надо, проявил те лидерские и командирские качества, которые вот поставили его сделать брендом. Когда был обстрел колонны российской, он принял решение, как все-таки офицер спецназа, большой группы попытался сделать обходной маневр с попыткой зайти в тыл нападавшим. Дмитро Уткін став ключовою фігурою, яка визначила подальший розвиток Слов'янського корпусу. Невдовзі ця структура перетворилася в іншу, більш відому як ПВК «Вагнер». Ігор Гуськов наполягає, однак, що використовувати термін ПВК у випадку Росії некоректно. Юридично в РФ не існує приватних військових компаній, найманство заборонене законом. І той же Слов'янський корпус у 13-му році був заснований у юрисдикції Гонконгу. Однак у випадку із «Вагнером», який отримав елітну зброю від російської держави, а також медійне обличчя у вигляді так званого кухаря Путіна Євгена Пригожина, не помічати зв'язків із Кремлем стало складніше. Вагнер – це інструмент. Це, условно говоря, автомат в руках бойця. Да, Вагнер – це автомат, а бойцом виступає російське государство. Вагнер створювався спеціально для рішення геополітичних задач Росії. Да, і можна було дурити Запад. Подчеркиваю, никогда не устаю повторять, ЧВК «Вагнер» не существует. Есть российская структура военная, подчиненная военной разведке. Все преступления, совершаемые «Вагнером», это преступление государства российского, потому что оно несет ответственность за каждого своего лица. Точніше, мали б нести. Але насправді усе дещо складніше. Тут варто нагадати про медійний образ Вагнера, який асоціюється, крім якісної бойової підготовки, ще й з небаченою жорстокістю та вчиненням воєнних злочинів в Україні, Лівії, ЦАР, Сирії. США вважають вагнерівців злочинною організацією, а нещодавнє рішення парламентської асамблеї ОБСЄ назвало ПВК терористичною організацією, яку фінансує російська влада. Найманці дають вам чудову правдоподібну можливість заперечувати все. Якщо ви хочете ігнорувати міжнародне право та порушувати права людини, робити дуже ризикові речі за кордоном, наприклад, у Сирії чи Африці, зручніше використовувати найманців типу Вагнера. Бо якщо вони потрапляють у халепу, Путін може від них відхреститися. І він це вже робив. 18-й год, следующая отсечка, да, следующий рубеж, когда ЧВК Вагнера по приказу Пригожина попыталась взять нефтеперерабатывающий завод «Конока», и в итоге наткнулась на сопротивление не просто курдских формирований, которые держали эту точку, этот плацдарм, но еще и американских военных. И американские военные, разумеется, с вертолетами просто по черному месили, я сейчас цитирую наемников, которые знают об обстоятельствах этого боя, просто уничтожили несколько десятков бойцов, да, то есть там гибели были, ну, сотни не было, но, кажется, вплоть до 70-80 человек там погибло. И это было сделано, потому что, как, опять-таки, гласят теперь уже не легенды, а журналистские расследования, когда американцы звонили в сирийские, как бы, собственно,
командированным в Сирию российским генералом, командованию сирийской компании России, и спрашивали, а вот эти вот люди, которые сейчас пытаются взять нефтяной завод, это ваши ребята? Им было отвечено, нет, это не наши, пожалуйста, можете там, что хотите, то и делайте. Ну, в таком духе буквально. От наемников открестились. И результатом того, что Міноборони открестилась от наемников, стала гибель нескольких десятков людей. Вперше і востаннє за всі роки існування Вагнера президент Росії Володимир Путін визнав, що російська держава повністю фінансувала існування ПВК «Вагнер» цьогоріч 27 червня на зустрічі із військовослужбовцями Міноборони. За словами Путіна, за рік на утримання вагнерівців пішло майже 200 мільярдів рублів. Генпрокурор України Андрій Костін на це заявив, що це прямий доказ, що ці найманці складали незаконну частину російської армії в Україні. До речі, так було ще задовго до повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 22-му. Февраль 2014 года. Вагнер в Севастополе. Успешное выполнение задач. Причем Вагнер это была небольшая группа. Это были прежде всего кураторы, руководители. Работали под очень с севастопольской самообороной. Задача была это блокирование кораблей нашего флота, блокирование штабов, подразделений управлений. Справились. Не из-за силы Вагнера, а из-за слабости украинской власти и неготовности оказывать противодействие. С мая Луганская область, да, до конца лета 2015 года. Луганский аэропорт, зачистки в интересах формирования четкой структуры управления Луганской области под Плотницкого, а на самом деле под російське, да, руководство. За словами Гуськова, у 14-15 роках функція Вагнера на полі бою суттєво відрізнялася від 22-го. 9 років тому Вагнер не був очільником штурму. Це була сила, покликана розворушити інші. Та й, власне, на той момент у ПВК не було такої кількості сил. Наприклад, коли відбувалися бої за Дебальцеве, чисельність Вагнера не перевищувала 800 бійців, а втрати – до 30 осіб. СБУ підозрює вагнерівців у збитті українського літака Іл-76 під Луганськом, а також підтверджує їхню участь у боях за Луганський аеропорт. Повномасштабне вторгнення змінило ПВК «Вагнер» насамперед кількісно. Одні звіти свідчать, що на початку війни в Київській області воювали 300 бійців Вагнера. Інші вказують, що на війні воювало близько 1000 офіцерів Вагнера. Пригожин справді зміг використати невдачі російської армії на полі бою в своїх інтересах, щоб збільшити угрупування власних сил. Він запустив відносно успішну кампанію вербування по всій Росії упродовж минулого літа, яка була спеціально націлена на резервістів. Это уже не работа, это жизнь. Тобто це люди з військовим досвідом, але він також відкрив ці можливості всім, хто був зацікавлений у тому, щоб приєднатися до сил Вагнера. А потім він використав свої зв'язки з Кремлем, щоб дозволити передачу полонених і в'язнів і набирати їх до своїх сил. Хотіли вам спасибо большое сказати, це такий шанс, то що дали нам нову життя почати, то що можна, як сказати, чоловіком стати по-новому. Наприкінці минулого року представник Ради нацбезпеки США Джон Кірбі повідомляв, що в Україні може воювати близько 50 тисяч вагнерівців. Із них 40 тисяч – це колишні в'язні. Ці цифри підтверджував і російський фонд «Русь сидяща». Там йшлося про 42 або 43 тисячі завербованих із в'язниць та колоній. Але вербувальна машина Вагнера була успішною не лише там. Пояснення дуже просте. Вагнер пропонував справді хороші умови. Краще, ніж регулярні російські війська. Єдине, що насправді об'єднує всіх цих людей, це відсутнє возможности заработать нормальные деньги в обыкновенной российской действительности, условно. Когда вы живете в 100 километрах от Новосибирска, в селе, и у вас, например, молодая жена, только родился ребенок, а вам хочется и стиральную машинку, и айфон, и машину. Зарплаты, ну, просто не исчисляются даже десятками тысяч рублей. Для большинства молодых парней, конечно, это Вагнер, это единственная возможность заработать какие-то лихие деньги. То есть буквально вот забашлять, да, конечно, рискуя своей жизнью, но им ведь не рекламируют,
службу Вагнера як можливість вистрілу мірити. Фахівці Інституту вивчення війни ПВК «Вагнер» називають найбільш боєздатною штурмовою групою агресора на полі бою в Україні. Експерти посилаються на свідчення українських військових, які зазначали, що бої із «Вагнером» були складнішими та інтенсивнішими, ніж із регулярними військовими формуваннями. Усе через характер їхніх атак та якісну військову техніку, отриману від Міністерства оборони РФ. Коли після спроби пригожинського заколоту Міноборони попросило зброю назад, зокрема, довелося повертати і сотні одиниць важкого озброєння, танки Т-90, 80-72, РСЗВ «Град» та «Ураган», САУ, гаубиці та мінометні комплекси. Для наших собеседников с началом российского вторжения ЧВК Вагнера и вербовочные структуры, по крайней мере, ЧВК Вагнера, были более крепко взяты под контроль Минобороны. На территории вербовочных пунктов Вагнера появлялись люди, которые явно набирали, то есть которые явно не имели отношения к ЧВК. То есть, да, ЧВК допустила, видимо, Минобороновских рекрутеров непосредственно работают с людьми, которые шли под вывеску бренда, под вывеску Вагнера, да, и потом их уже передавали в руки Минобороны. То есть, да, по сути дела, разработанную маркетинговую пиар, вербовочную структуру Вагнера стала использовать российская армия. По понятным, опять-таки, причинам, потому что она была уже сформирована и достаточно эффективно работала с 2014-2015 года. Битва за Бахмут стала своєрідним тріумфом Вагнера і водночас яскравим сигналом того, що між ПВК та російським військово-політичним керівництвом не все добре. Коли Пригожин заявив, що російські сили повністю захопили Бахмут, хоча Україна цього і не визнала, президент Росії навіть особисто вітав вагнерівців з їхнім внеском у взяття міста після місяців важких боїв. Однак ще за кілька тижнів до цього Пригожин записував розгромні відеоролики, критикуючи Міноборони Росії за відсутність належної підтримки. Впевнена, що це відео, де Пригожин передавав привіт міністру оборони Росії та начальнику Генштабу, ви пам'ятаєте. Шайгу! Герасимов! Де боєприпаси? Конфлікт між Пригожиним та Міноборони Росії розвивався місяцями. То власник ПВК «Вагнер» обвинувачував військове керівництво у недолугому управлінні, то обурювався, що воно не визнає досягнень «Вагнера» на полі бою, паралельно відкрито критикував особисто Шойгу та Герасимова. І все ніби нічого, але із весни цього року Кремль остаточно позбавив Пригожина права вербувати в'язнів і взяв цю функцію на себе. Пригожин, опять же, отдавая должное, от з харизматичністю, своєю бувшою судимістю, достаточно сыграл, ну, я считаю, значительную роль к тому, что количество завербованных зэков все-таки было больше, чем это делало бы и делает сейчас Министерство обороны со штурмами зэк. Да? Ну, явно, видимо, о таких количествах не идут. Вот Пригожин в этом отношении, да, сыграл. Но при этом, опять же, это была не его заслуга по формированию и так далее. И вот тогда началось то, что называется, что они называют «Бахмутская мясорубка». Опять же, есть медаль, прошу прощения. Медаль уже они там отчеканили, так и называется. За Попасную была, за взятие Попасной. А это вагнеровская медаль за Бахмутскую мясорубку. И тысячи погибших. И танцы на крови Пригожина по формированию своего имиджа, в который, в конце концов, он сам себе поверил. О том, что он что-то значит в Вагнере. Понимаете, когда есть какой-то условно российский крупный предприниматель, российский олигарх, близкий к Кремлю, им был Евгений Пригожин. В какой-то момент, в 2014 году, ему поручают быть фронтменом всей этой истории с ЧВК Вагнера. Но когда вы даете простому исполнителю, посреднику, которому, по сути дела, был Евгений Пригожин, да, собственную частную армию, собственно, отряд вооруженных бойцов, и даете ему добро на то, чтобы бесконечно подтягивать из российского бюджета ресурсы на финансирование этой армии и расширять ее, он перестает быть просто посредником. Он становится царьком. И контролировать такого человека нужно очень-очень-очень плотно, если вы хотите избежать вооруженных мятежей, вооруженных восстаний. И очевидно, что в какой-то момент, как
Это не я говорю, это говорят огромное количество аналитиков сейчас. В какой-то момент, видимо, Кремль упустил контроль за Пригожиным, позволил конфликту между Министерством обороны и Пригожиным развиваться по самому непредсказуемому пути. Цим непередбачуваним поворотом став бунт вагнерівців, так званий марш справедливості Пригожина. Путін наказав покарати заколотників, які, однак, безперешкодно дійшли за 200 кілометрів до Москви, і назвав дії Пригожина ударом в спину. Найманці мають довгу історію повстань проти своїх господарів, а господарі мають довгу історію виступів проти найманців. І причина цього в тім, що проблема приватної війни полягає у виконанні контрактів. Немає жодного суду, до якого можна було б звернутися, аби подати позов на іншу сторону за шахрайство, якщо вони обманюють вас за вашим же контрактом. І як наслідок, найманці та господарі історично часто зраджували один одного. Тож те, що ми бачили з групою Вагнера та Путіним, можна було очікувати. І насправді я писав про це останні півроку, майже передбачав це. Гаразд, навіть якщо припустити, що колись така кульмінація очікувано мала статися, лишається чимало питань. Чому бунт скінчився так само раптово, як і почався? І чому судити ані Пригожина, ані його найманців в Росії не будуть? Ба більше, за кілька днів після заколоту Пригожин зустрічався із Путіним і щось обговорював впродовж аж 3 годин. Чоловік збив Путіна, Путін витяг, опльований, витягся, і після цього говорить, він враг публічно, він мятежник. Не принимает никаких мер. Вот такой диссонанс не вызывает вопросов, почему? Логический ответ, логический, на мой взгляд, только один. Пригожин – это та публичная верхушка айсберга, которая называется заколот. Это было медийное лицо заколот, просто медийное. А на самом деле группа, которая планировала, осуществляла и готовила то, что называется заговор, марш справедливости, как угодно, она гораздо больше. Метастазы уходят гораздо глубже. Пригожин в Вагнере ничего не решает. Есть индивидуальный Пригожин, это личность самого человека, менеджера. А есть коллективный Пригожин. Коллективный Пригожин – это те люди, которые управляют Вагнером в лице высшего руководства военной разведки России. Существует сильная конфронтация между российским ГУРом и Шойгу, и ФСБ, но об этом в украинских спецслужбах и на Западе знают давно и все. Якщо прийняти цю тезу як основну версію, де Пригожин нічого не вирішує, а є лише медійним обличчям Вагнера, можна зрозуміти, чому Інститут вивчення війни прогнозує подальше існування Вагнера без нього. Кремлю немає потреби фізично знищувати Пригожина. Його просто відрізають від його джерел доходу. Міноборони Росії вже розірвала контракти із кейтеринговою фірмою Пригожина «Конкорд», а Роскомнадзор заблокував його медіа-активи, зокрема медіа-холдинг «Патріот». А що буде з десятками тисяч вагнерівців? За угодою 24 червня Пригожин має вирушити із частиною вагнерівців до Білорусі. Останнім часом літак Пригожина курсує між Білоруссю та Санкт-Петербургом, а ось уже щонайменше 5 колон вагнерівців прибули до таборів у Білорусі, за даними моніторингової групи «Білоруський гаюн». В українській розвідці зазначають, швидше за все, основною функцією вагнерівців там буде тренування білоруських військових і, ймовірно, мобілізованих росіян. Єдиний бойовий досвід, який мають білоруські війська, це їхній досвід у тренувальних таборах з російськими військами. Але тепер вони можуть використовувати війська Вагнера в певній якості для навчання. Але це те, що ми зараз можемо бачити у відкритому доступі. Тобто, що може означати ця інтеграція? І я справді хочу наголосити, що нічого з цього ще не доведено. Тому що, схоже, Кремль все ще вирішує, якого курсу вони будуть дотримуватися щодо того, що вони планують робити з Вагнером. Зараз вагнерівці без своєї зброї є штурмовою піхотою у кращому випадку, а вони мали справді гарну зброю, коли були на полі бою. Тож я не думаю, що існує загроза якогось вторгнення Вагнера в Україну з півночі, з Білорусі. Я також не знаю, скільки сил Вагнера загалом послідують за Пригожиним, враховуючи всі ці умови і враховуючи погіршення його репутації, блокування його доступу до джерел фінансування. Але все ж є певні способи, якими Білорусь може отримати користь від Вагнера. Собеседники в наймической среде не исключают, что новой базой может стать Беларусь. Именно оттуда остатки под контролем на Пригожина чувака Вагнера продолжат исполнение своих африканских контрактов.
Йдеться про приблизно 5 тисяч найманців Вагнера, які задіяні у виконанні завдань у Лівії, Судані, Малі, Пар, Мозамбіку, Буркіна-Фасо, Венесуелі та на Мадагаскарі. Контракти щодо виконання охоронних та інших функцій у цих країнах укладав саме Пригожин, а не російське керівництво. Тож як воно зможе перебрати на себе ці повноваження, не до кінця зрозуміло. Чи може Кремль взагалі припинити ці контракти? Теоретично – так, але тоді тисячі безробітних вагнерівців, серед яких є і воєнні злочинці, і підсанкційні особи, шукатимуть нових заробітків. Кремль не приховує, що прагне повністю контролювати усі збройні формування, зокрема і ПВК, які діють на його території. До 1 липня Кремль зобов'язав усі так звані добровольчі формування підписати контракт із Міноборони Росії. Більшість ПВК, зокрема, найвідоміші – Редут, Патріот – і так давно контролює російська влада. До слова, Пригожин відмовлявся це робити, і це стало новим витком конфлікту між ним та Шойгу. Однак тепер частина вагнерівців усе ж швидше за все буде змушена підписувати контракти. Для Путіна зараз головне – побідіть в війні, кроме як лично уничтожить Пригожина, еще и победить в войне, да, вот он надеется. Прекрасно понимает о том, что боевое подразделение, создание настоящего, а не просто сбора людей мобилизованных, требует нескольких месяцев, а то и лет подготовки. Поэтому точно этих людей, боевых людей, да, их расформировать никто не будет. Им найдут применение. Зарано оголошувати остаточний кінець найманців у Росії чи десь у світі. Класична проблема, з якою зіштовхнувся Путін, як контролювати найманців. Адже проблема найманства існує від самого початку війни. Якщо Путін не міг контролювати Вагнера останні півроку, коли Пригожин говорив усілякі зрадницькі речі на адресу Шойгу та Герасимова, чому він думає, що зможе це зараз? Якщо ми побачимо, що значна кількість членів групи Вагнера на території Білорусі, України та Росії справді склали зброю та їх поглинула російська армія, тоді Путін виграв. Але все одно варто подумати про те, що робити з Африкою, тому що всі найкращі бійці Вагнера справді перебувають в Африці. Вони не хочуть їхати в Україну. Я час від часу спілкуюся з бійцями Вагнера. Вони кажуть, що цього не роблять, тому що знають, що поїхати в Україну – це все одно, що битися за Сталінград. У Пентагоні кажуть, що зараз вагнерівців немає на полі бою в Україні. Однак це не означає, що вони там не з'являться, просто під іншим брендом. Лілія Япарова каже, з огляду на те, що мобілізація в Росії йде не найкращим чином, Кремль готовий кидати на фронт кого завгодно. В ідеалі – під парасолькою Міноборони. Земля просить крові, по суті діла. И огромные потери продолжаются, и нужно как-то затыкать дыры в обороне на фронте, и людей набирают всеми возможными способами. Поэтому, разумеется, да, это грань между мобилизованными, контрактниками, добровольцами, наемниками до сих пор стерта. По сути дела, все эти люди так или иначе находятся, бросаются в подчинение Минобороны, чтобы затыкать собой дыры на фронте. Якщо ви любите не просто стежити за гучними і незрозумілими заявами на зразок тих, які ми чули під час маршу Пригожина, натомість розбиратися в їхній суті – вам до нас. Не забудьте підписатися на Суспільне новини, щоб не пропустити нові ґрунтовні пояснення, і пишіть нам у коментарі свої побажання тем. Ну і, звісно, обов'язково діліться цим відео.